був обстріл дуже сильний, і вигорала одна міна, і я подивився, там одна, чи дві, чи три. Повертаюсь на пост, і тут в рацію я почув слова «хахла», це позивний у хлопця. Він кричав, що терористи бігають між домами. Первый последний. Армия Новороссии гонит самогон. Запомните, позывной «Юнат», 9-я рота, 2-й взвод. Батальон. Да. Того он организовал. Запомните, урядник Иван Иванович Иванов. Устим, пьянь конченая. Посмотрите, он еще не пил, а уже рожа красная. А чашки как-то. Вот. Себя зафиксировал. Это какой-то гражданский к нам пришел. Хлопці, я свій! Хлопці, я свій! Слава Україні! До його, скажімо так, моменту, як він міг зникнути, сховатись за будинком, залишалось буквально півтора метри. І в цей час я зробив 4 постріли. 2 точно 100% я попав, а третій, кажуть, врачі казали, що по руці пройшло. Ну, він дуже професійно рухався, дуже. Він понизив силует. Це перше, що робиться, да. Він жодного разу не відвів від мене очі. Це, розумієте, це дуже така психологічна можливість людини дивитися ворогу в очі, да. Причому я побачив, що в нього попав. Тобто його рух трошки в сторону пішов. Не дуже сильно замітний, але видно було, що я в нього попав, і неоднократно. Він зайшов за будинок, зробив 5 кроків, вже будучи пораненим, подивився, звідкіля були постріли. І точно так же по цим же ж слідам повернувся обратно. Опять же професійно зробив. Він нирнув в окоп, де були наші хлопці вбиті, яких витягали, які були поранені. Позвали армійців, щоб вони сказали, їхні хлопці, не їхні, бо ми ж усіх не знаємо особисто, да? То візуально ми-то знаємо, що наш хлопець, не наш хлопець. І знайшли Шума цього. Во-во-во, давай! Ні, от тут, подожди! Там, о! З днём рождення, Денис! З днём рождення, Денис! З днём рождення, Денис! Денис! Класс, Костюк! Полвдоха. Попробуй бы и задуть, блядь. Пока тебя б задули тогда, если б не задул бы, блядь. А где Швайка? Дениска, ну смотри. Швайка. А что тут написано, Денис? Да погоди, стой. Что тут написано, блядь, прочитай. Что написано? Вот, написано Шум. А Шум у нас кто? Шум. Именинник. А ну глянь сюда, кто у нас Шум? Він сказав, що він танкіст. Ну, в танку 1,90 м десь у нього рост. Приблизно, да? Ну, дуже тяжко, мені здається, залізти туди. Психологічно він був готовий, тому що він 3 рази судимий. Він карманник. Не карманник, а форточник. Ну, щось таке. Крадій, коротше. 3 рази за кражу судимий, тобто психологічно він дуже підготовлений, да? Йому не вистачало навичків диверсійних. Здравствуй, воїн Устім! Привіт, пацани!
Как ты дожился до такой жизни? Я не знаю. А что с тобой сейчас происходит? Мне охуительно. Його поміняли на 10 наших хлопців. Розумієте, да? Звичайного солдата поміняють на 10 хлопців. Так, у нас вторая серія Марзлезонського балета. Спортсмен уже спит сейчас. Давай. Помогите. Слышь, вот это ты навязал тут, ты что, блядь? Вот это пили, ты... Мы так... Наоборот, да? Пепел, тебе пленных нельзя вообще давать вязать, блядь. Это можно целый день будешь их вязать, блядь. Боевой друг. Наш боевой друг. Все. Гусеничка позывной. Можно я встану? Пепел. Вставай. Давай в коридор. Нахуя ты мне, блядь? Наебало жал. А как ты дергаешься? Не, ну а нахуя ты мне жал, нахуй ебал? Страшно, на елки. Ты вчера видел, что творил, блядь? Я думаю, что, знаете, как от судьбы не втечешь. Я думаю, час покажет. Ну, ему восстанавливается как найменш пару месяцев. Это не как найменш. Там подивимось. Бо вони стоять напротив нас. Їхня позиція напротив нас.